ім'я або зміна номера на людське ім'я – це, ну, ніби таке маркування самого себе. Є людина чи не людина. А потім вже далі правила, і вся решта, і кохання, і зрада, і дружба, і мужність, і намагання все ж таки отримати те, заради чого ти живеш, як вони з'ясували. Хтось для свободи, хтось задля кохання, хтось для того, щоб зрозуміти, що мрія можлива, тобто втілення мрії можливо. Син Йогойний! Син Йогойний! Що, ви знаєте, від нашої трупи номерів ми робили це щиро і хотіли все це, знаєте, все робилось не заради того, щоб користі якоїсь, а це скоріше від щирого серця, від щирої енергії і спілкування між своїми колегами. Перевершити свого батька на цьому відповідальному посту, на якому... Була сама головна обставина. Є Олег, якого я дуже поважаю, який з Крима, який там у тюрмі робить так багато для того, щоб ніхто в світі не забував про Крим. І це сама, ну, маленька, навіть не робота, а співучасть, скажімо так, в спільній роботі. Ну, це, власне, можливість сказати і спасибі в тому числі.